Відпочинку мало не буває. Так вважають співробітники компанії Subaru Україна, і схоже, що вони мають рацію. Спільно з Forester Клубом, тобто шанувальниками і власниками автомобілів Subaru Forester, генеральний імпортер автомобілів Subaru в Україні організував дружню зустріч на пікніку. З різних місць Києва майже колонами з'їжджалися автомобілі до місця події. Ніхто з гостей не побоявся глибоко забратися у дрімучий ліс, адже кожен із присутніх був на Форестері, а як відомо, Субару бруду, а тим більше піску, не бояться. Сьогодні Subaru Україна проводить тест-драйв Subaru Forester по піщаним дюнам, можна так сказати, по піщаним дюнам Київського моря. До цього ми були на танкодромі, ми були в Карпатах на горі Драгобрат. А сьогодні ми тестуємо автомобіль Subaru Forester по піску. Тим самим ми хочемо показати, що автомобіль Subaru Forester – це не тільки удобний автомобіль в місті, а й автомобіль, який дозволить вам виїхати практично куди угодно, для того, щоб відпочити на природі. Організатори у лісі під Києвом знайшли досить живописне містечко, де заздалегідь визначили трасу майбутніх змагань. Захід відкрив голова представництва Subaru в Україні пан Такіта Шинічіро. І після короткого інструктажу від безмінного тест-пілота Сергія Лук'янчука учасники були готові до підкорення каверзної дистанції. Але тут слід обмовитися, що формат даних змагань був далеко не спортивним. А краще сказати, що ці любительські заїзди по бездоріжжю носили швидше розважальний характер. І учасниками були не професійні спортсмени, а звичайні власники на серійних автомобілях Subaru Forester. Отже, не дивно, що швидкості виявилися невисокими. Знову ж таки, пісок під колесами та й особисте авто. Але проявити свої водійські навики хотілося кожному з учасників. Тому водії не тільки дізналися багато що про самих себе, але й розкрили до цього незвідані технічні можливості своїх залізних коней. Для деяких нелегким завданням виявилося підкорення підйомів і пересування по глибоких сипких пісках. Але, як мовиться, один за всіх та всі за одного, тому ніхто не залишився без допомоги. Поки учасники активно розважалися, судді на своїх місцях строго і серйозно виконували свою роботу, уважно пильнуючи за ходом змагань. У результаті визначилися імена переможців та призерів. І, як водиться, кульмінацією Субаровського свята стала офіційна церемонія нагородження. На імпровізований подіум піднялися задоволені учасники, які на пам'ять везли з собою жартівливі і символічні призи. І хай присутні далекі від професійного автоспорту, але смак перемоги, як і бризки шампанського, виявилися по-справжньому солодкими. А ще справжнім був і шашлик. Сьогоднішнє наше мероприятие, хочу додати, лишній раз доказує те, що более высокий клиренс нового Форестера помогает преодолевать песчаное бездорожье лучше, чем на предыдущей модели. Голова компании Subaru Украина урочисто закрыл змагання, але сам захід на ньому не закінчився. Сегодняшнее мероприятие прошло хорошо, хорошая погода, хорошее соревнование. Также очень интересно то, что представители Forester клуба здесь присутствуют и есть возможность у них пообщаться с представителями масс-медиа, так же как и у представителей масс-медиа, для того, чтобы обменяться мнениями об автомобиле Subaru Forester, для того, чтобы сложить правильное впечатление. Відпочинку мало не буває. В цьому переконані співробітники компанії Subaru Україна. І вони виявилися абсолютно праві.